Зранку він опублікував фото з донецьких степів із проханням про збір коштів для ремонту автівки, а вже за кілька годин місто сколихнула звістка – кіборга не стало. Відомий запорізький історик, археолог, екскурсовод, науковець, депутат В'ячеслав Зайцев загинув 5 жовтня під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Йому було 42. Завжди усміхнений, позитивний та дуже добрий. Таким згадують В'ячеслава містяни. Першим про смерть кіборга написав на своїй сторінці у Фейсбуці його однопартієць, депутат міськради Микола Білий. А вже за кілька хвилин стрічка соцмережі повністю була присвячена лише одній новині. Ще кілька днів тому В'ячеслав Зайцев постив іронічні дописи та світлини з фронту з котиками. І цим неабияк підтримував позитивний настрій, каже військовослужбовець Андрій Рибальченко. Ми були знайомі більше 10 років, і лише світлі і теплі спогади лишаються по цій людині. Це була надзвичайно добра людина. Я ніколи не бачив Славу, можливо, засмученим або агресивним. Це була людина з палаючими очима, з світлими палаючими очима. І попри ті жахи, які йому прийшлось пройти в Донецькому аеропорту і в інших гарячих точках АТО, він завжди лишався дуже позитивним. Історик В'ячеслав Зайцев був учасником Запорізького майдану. Про ці події неодноразово розповідав в ефірі Суспільного. Євромайдан у нас починався біля мерії міської ради. Розпочався він 21 листопада, і він розпочинався, як і в Києві, як Євромайдан. Закликала наша молодь студентська, це так звана Євромолодь. Я з'явився в самий перший день. Я прийшов 21 листопада до 30 листопада. Це абсолютно був мирний і, я би сказав, пісенний майдан. Вибіжали тітушки із ламаками, якимись палками, побили, стріляли феєрверками. Ми перемогли наприкінці лютого. Вже люди зайшли в облдержадміністрацію. У березні 2014 року пішов служити добровольцем, був учасником антитерористичної операції на сході України у складі окремої аеромобільної бригади. Весна 2014 року – це Чонгар. Далі, після Чонгару, це вже Донбас. Спочатку це звільнення Красного лиману під Слов'янськом, пізніше це Південний котел, це Зварино, це Зеленопілля. А далі це рейд за Маріуполь і Донецький аеропорт, і пізніше Дебальцево. Коли ми побачилися в перший раз, це було на якомусь ще такому заході в 15-му році. Він вже повернувся з війни, а я пішла тільки на війну. Стали рідними ще тоді. Так вийшло, що у нас хлопчина з Мар'їнки якраз закінчила сам 9 клас. У нього мати вже пішла до нас в підрозділ, була військовою, і старший брат теж був військовим. Він один закінчував 9 клас в Мар'їнці під обстрілами і дуже мріяв вступити до військового коледжу. І вже на останні дні вже закінчився набір, вже нема місць. І вже в 11 годині вечора подзвонила Славік. Слава на ранок прислав фото з під дверей кабінету обладміністрації, що питання вирішено, хлопчину беруть. Я дуже щаслива, що знала таких людей. На жаль, ми їх втрачаємо, вони йдуть від нас. І це дуже-дуже важко. За бойові заслуги В'ячеслава Зайцева відзначили державною нагородою – орденом «За мужність» 3-го ступеня. Коли розпочалася повномасштабна війна, кіборг знову став на захист країни. То у нас захопили Крим і частину Донбасу ще на початку 2014 року. І, звичайно, що після року війни до такої великої війни, яка зараз відбувається, я був готовий. По всьому фронту, ну, по важливих місцях, я не буду казати які, по важливих місцях будемо звільняти і виходити не просто на кордони 24 лютого, як зараз чомусь почала з'являтися така тема, кордони 24 серпня 91 року. Незабаром ми відкинемо ворога за поребрик. Повернуся тільки жди і не зич добра тим, хто каже, далі йди, вже і забудь пора. Хай повірять мати і син, що нема мене. Друзі втішаться отим,
забули про мене, сядуть в коло при вогні і ковтнуть вина на спомин душі. Та ні, ти чекай одна. Виконуючи бойове завдання, В'ячеслав Зайцев загинув на Донецькому напрямку 5 жовтня. У нього залишилася дружина та маленька донечка. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Юлія Сенек, Суспільне новини, Запоріжжя.